Доброго дня! Сьогодні хочу вам запропонувати рецепт жарених пиріжків. Пиріжки в мене будуть з картошкою. Що мені треба для пиріжків? Для тіста мені треба 4 стакани муки. У мене от такі от стакани. В кожному стакані по 150 грам. Це 600 грам муки. Я її вже просіяла. Потім 2,5 ложки столових сахара, 4 столових ложки постного масла, 1,5 стакана молока. От такі в мене стакани. Всього 245 мл вийшло. 2 жовточка без білків. 25 грам дрожжів, у мене такі свіжі, мокрі дрожжі, 1 столова ложка розпушувача, пів чайної ложки солі і столова ложка, тут у мене крахмал кукурузний, можна взяти картофельний, це не столь важливо. У мене тут 600 грам картошки, вже почищена, помита, все, зараз я її покришу в каструльку. Із дрожжей висипаю їх у миску. Сахара, висипаю весь сахар, молока, молоко. Із общого количества я беру 4 столові ложки муки, вимішую хорошо. Молоко я все не виливала, я тільки половину вилила молока. Хорошо все вимішуємо. Комочки розійдуться в процесі враження. А пару накриваємо пищевою пленочкою. Ставимо в тепле місце, щоб вона піднялася. Поки підходить опара, я поріжу от на зажарку до картошки пару цибулин у мене невеличких таких. Наливаю невелике кількість рафінірованого масла. Жду, поки воно чуть-чуть прогріється. Жарю до золотистого цвета. Вот до золотистого цвета я пожарила цибульку, все, выключаю ее. Хай себе стоит, пока сварится картошка. Вот так подошла опара, подходила минут 15. И сейчас до муки я отправляю кукурузный крахмал. И столовая ложка, разрыхлитель. Хорошенько все перемешиваю. Вот так добавляю молочко. Молочко должно быть теплым. На молоке пирожки получаются сами вкусные, сами нежные. Сейчас добавляю по одному желточку. Размешала желтки в опаре. Добавляем соль. Постное масло. Без запаха. И муку. Муку добавляйте осторожно, щоб не зробити тісто сильно крутим. Того, що мука у всіх різна, різна клійковина, щоб не було воно таке сильно чересчур тверде. Ну і не м'яке. Зараз я поки все не буду ложити, вимішаю і побачу, треба або ні добавляти. Добавляю я останню муку і все вимішую. Ложкою стало вже неудобно мені виколачувати, я вже перехожу на руки. І хорошо треба вимісити тісто. Тісто тепле, приємне таке, на ощуп. Я от дуже багато дивилася рецептів, дівчатки вилажують в ютубі, і на картофельному отварі, і навіть вже на бульйоні м'ясному. Я не знаю, мені щось не дуже подобається. От у мене цей рецепт з книжки. Я його, звісно, підкоректувала, щось убрала, щось додала. І ці пирожки, повірте, вони, от стоїть їх спробувати, вони такі м'які і на другий, і на третій день м'які. А якщо їх взагалі розігріти в духовці, то вони наче от тільки що вони зі сковородки. Я всім советую пожарити такі пирожки, приготувати. Кстати, насчет разрыхлителя, можете и не добавлять, якщо не хочете. Эти пирожки можно сделать и на воде, но на молоке вкуснее. Я ложу вот так вот чайную ложку соли. И вот еще буквально
пару минут вона ще з солью прокипить, і буду виключати. Тісто відлипає вже від руки, але все одно ще воно липке. Зараз його ще на доски буду вимішувати. Доску чуть-чуть налила постного масла і вилажую тісто. Мисочку наливаю чуть-чуть костного масла. Ось таке м'яке-м'яке тісто должно получиться. Все, відправляю його в мисочку. Нехай собі сходить. Зварилася картошка і тепер я її зсіжую. Добавляю нашу жарену цибульку. Перчик. Перчик по вкусу беріть. Вот так хорошо підійшло тісто. Підходило воно 40 минут. Бачите, яке красиве, пишне. Я от руки смазала постним маслом і зараз я його виложу на доску. Тісто ділю десь на такі от кусочки, примірно по 70 грам. Можна і так відкатувати тісто на доски, теж так удобно. Ці колобочки я накриваю пленочкою, і хай вони ще минут 10 постоять, віддихнуть. Пройшло 10 минут времени, і я починаю виробляти пирожки. Виробляю я їх руками. Качалка тут не треба. Тісто, бачите, вже таке воно піддатливе, вже воно не пристає до доски. Ставлю картошечку. І от так от. Собираю все, все тісто всерединку. Форму можна зробити любу, можна, щоб вони були круглі, а можна овальні, можна длинні. Ну, хто які любить, хто кому які нравляться. Я хочу зробити овальні. Такі от. Ось так от. Все відставляю в стороночку. І також поступаю з другим тістом. Якщо прилипає, можна чуть-чуть постним маслом смазати поверхність. Вот такі пирожки получились, вот я їх виробила, получилось 15 штук, один, правда, маленький, і осталося вот стільки картошки у мене начинки, це 600 грам я брала, тобто на таку порцію якраз 600 грам нормально, більше не треба. Все, зараз поставила сковородку, гріється масло, ну дивіться, масло не треба пережарювати, не треба, щоб з нього дим пішов. Тому що і канцерогени виділяються. Провіряю масло, от кусочок тіста, зараз кину в сковородку, воно прогріється. Якщо воно наверх підніметься, все готово, можна вже залажувати пирожки для жарки. А поки я їх трошечки ще так от прикрию плійоночкою. Наливаю 300 мл постного масла. Кидаю кусочок тіста, перевіряю, як воно буде. Ні, ще треба чуть-чуть подождати. Все, ставимо пирожки, масло. Пирожки треба переворачувати часто, тому що от буває так, що корочка схватиться, вже така хорошо румяна, а середина внутрі сира. Тобто зараз вони чуть-чуть підрум'яняться, я їх переверну на другий бок, потім опять на той бок, де вони були. Я їх опять перевернула. Опять переверну. Надо хорошо прожарювать, щоб не було внутрі сирого тіста.
Девочки, печіть такі пирожки, вони вам дуже понравляться. Я уверена, що ви вернетесь не раз до такого рецепту і будете їх жарити. Це просто божественний вкус, непередаваємий, очень пушисті, ніжні. Ну, просто сказка, я даже не можу вам передати, це треба попробувати. Вот возьміть цей рецепт і пожарте раз. Тільки говорю ще раз. Будете жарить на умеренном огні, переворачуйте декілька раз со стороны на сторону, щоб вони хорошо прожарились, щоб не було отут вот де вот тісто, щоб не було сирого, потому що у мене колись так було. Вот, я кинула в сильно гаряче кипяще масло, був сильний огонь, вони сразу взялись, зарумянилися, я бігом витягнула, а коли їсти, а там внутрі було сире тісто. Лучше хай буде маленький огонь, довше вони будуть на сковородці, но вони прожаряться. Дуже вкусні. І на другий, і на третій день вони от сохраняють от таку от м'якость. І дуже ніжне тісто. Всім советую і рекомендую. І ще підписуйтесь на наш канал, заходьте, ставте лайки, дивіться, там є дуже багато других відео з випічкою. Так що всім доброго мирного неба і все буде Україна. Дякую.